19.09. 19.09, запятую. 19. 19.19, Кил. 19.19, Кил. 30 человек, сколько ты сотню туда вывез? 30 на охрану. Сейчас я там команду. Пару чоловік всередину, бо не можуть вас автозаки розсадити. Дадуть допомогу всередині автозака. 15-й прийняв. Прийняв.
мобильний телефонний зв'язок не працює. Я так і зрозумів. Thank you.
70, рідночу 70. На зв'язку. Де ваша варіант знаходиться? Десь біля ялинки. Весь резерв? Так. Прийнято. Полту 70, рідночу 70. На прийомі Болту 70 для Рінвіча 70. Ваші варіанти задійснювалися? Ні, мої ні. Диктат 70 для Рінвіча 70. На зв'язку. Варіанти задійснювалися? Задіяні цит. Об'єкт цело. Прийнято. Грінвіч 70, я дику 01 прийом. На зв'язку. Задействовалось, але не на Майдані. Задействовалось по об'єктам. Прийнято, дякую. Диктат 01, Гринвич 07.